Щороку в СРСР після завершення сезону озвучувався список 33 найкращих футболістів, тобто повноцінні три збірні Союзу, яких надам поіменно. Але перед цим короткий опис подій футбольного року, як грали клуби у чемпіонаті, Кубку СРСР та на міжнародній арені у Єврокубках. Як захищали честь радянського прапора у складі збірної Союзу і хто з гравців ставав найкращим за підсумками сезону. Далі загальні підсумки підрахунку очок по клубам та республікам, хто був крутіший. Нині на черзі 1980 рік. Погнали! Сезон 1980 року пройшов під знаком Московської Олімпіади. Тому олімпійська збірна Костянтина Івановича Бєскова грала під прапором першої збірної країни і видала під час підготовки до головного старту сезону кілька вдалих товариських матчів. Зокрема, радянські олімпійці обіграли національні команди Болгарії 3-1, Швеції 5-1, Бразилії 2-1, це в гостях. І вдома Францію 1-0 і Данію 2-0. Але ейфорію після цих перемог мала применшити, а заразом насторожити тренерів олімпійської збірної нічия експериментального складу з олімпійцями НДР 2-2. Але, мабуть, цього не сталося, бо саме східним німцям команда Бєскова програла у півфіналі домашньої олімпіади 0-1, а у матчі за третє місце були обіграні Югослави 2-0. Тут зазначу, що аж до московських олімпійських ігор футбольний турнір був таким відкритим чемпіонатом країн соцтабору, де офіційно професіоналів не було. Тобто СРСР, НДР, Чехословаччина або Польща з Болгарією та Угорщиною мали всі можливості посилати на Олімпійські ігри найсильніших гравців, крім тих, хто брав участь у матчах чемпіонату світу, включаючи і відбіркові. А іноді й цих обмежень не було. Звідси й успіхи соціалістичних країн. У Москві, наприклад, четвірка найсильніших розташувалася так – Чехословаччина, НДР, СРСР, Югославія. І як же все кардинально змінилося, коли з наступної Олімпіади в Лос-Анджелесі були допущені футбольний турнір «Професіонали» з тими ж обмеженнями, що і соцкраїни? Про це вже розповідав на своєму каналі, стежимо за підказками «Справа вгорі». Після провалу на домашній олімпіаді Бєскова ніхто не звільнив. Спартаківський тренер подумав і вирішив робити ставку не на своїх підопічних спартаківців, як це було на олімпійському турнірі, а насправді найсильніших футболістів Союзу. Незабаром базовими клубами стали київське та тбілісське «Динамо» плюс пару спартаківців. І позитивні результати не змусили на себе довго чекати. У блискучому стилі було виграно відбір на чемпіонат світу 1982 року. Восени 80-го двічі обіграли ісландців, коли після натужних 2-1 у гостях радянські футболісти сповна відігралися вдома 5-0. Плюс була розгромлена у товарняку Угорщина на Будапештському НЕП-стадіоні 4-1. А під завісу сезону поїздка до Аргентини та 1-1 з командою Марадони. Ось хто захищав честь радянського прапора в офіційних матчах відбору на чемпіонат світу 1982 року з Ісландією. Дасаєв, Сулаквілідзе, Чувадзе, Хідіатулін, Романцев капітан, Шавло, Оганесян, Андрієв, Бессонов, Гаврилов, Буряк, Блохін, Радіонов, Мірзоян, Балтача, Євтушенко, Тарханов. Молодіжна збірна СРСР Ю-21 – під керівництвом Валентина Ніколаєва виграла чемпіонат Європи. Радянська команда спочатку у групі випередила греків та фінів, а потім у плей-офф по черзі пройшла Італію 3-1-0-0, Югославію 3-0-1-0 та НДР у фіналі 0-0-1-0. Переможний м'яч провів гравець львівських «Карпат» Юрій Суслопаров на 50-й хвилині. Київський «Динамовець» Анатолій Дем'яненко був визнаний найкращим гравцем турніру. Найкращий бомбардир з трьома голами – Рамаз Шенгелія, Динамо Тбілісі. У тій команді грав і його одноклубник Віталій Дараселія. А ще були Валерій Газаєв, Динамо Москва, Сергій Балтача та його тезка Журавльов, Олександр Хапсаліс та Віктор Каплун, усі Динамо Київ, Андрій Баль та Ярослав Думанський, Карпати Львів, Віктор Чанов та Анатолій Раденко з Донецького Шахтаря. Загалом, за складом, дуже сильна була команда. Кубок СРСР виграв Донецький «Шахтар». Підопічні Віктора Васильовича Носова у своїй групі зоні
матчі якої проводилися в Узбецькому, Самарканді та області, досягли 100% результату. Таврія Сімферополь 3-2, Зоря Ворошиловград, нині Луганськ 1-0, Спартак Нальчик 2-0, Кузбас Кемерово 1-0, Чорноморець Одеса 2-0. Матчі проходили з 25 лютого до 7 березня. Далі пішов фінальний етап на виліт, що складається на всіх стадіях з одного протистояння. Гірники спочатку у 1/8 фіналу обіграли у Ростові-на-Дону місцевий СКА 2-1. У чвертьфіналі Шахтар удома не залишив шансів московському Торпедо 2-0. У півфіналі у Москві було зупинено московський Спартак 1-0. Фінал у московських Лужниках Шахтар-Донецьк, Динамо-Тбілісі пройшов у цікавій боротьбі. Спочатку Віталій Старухін у середині першого тайму відкрив рахунок. Георгій Чилая на 80-й хвилині вирівняв положення. Але не встигли рузини як слід натішитися своїм успіхом, як Володимир П'яних на 84-й хвилині встановив остаточний рахунок 2-1. І що цікаво, у Кубку володарів кубків стартував не Шахтар, а тбіліське Динамо. В ранзі переможця попереднього Кубка СРСР 1979 року. Це одна з таємниць радянського футболу, яка виявилася щасливою для нього. Адже динамівці Тбілісі зрештою виграли Кубок володарів кубків. А восени 1980-го впевнено пройшли відверто слабких суперників. Грецьку Касторію 0-0 та 2-0, ірландський Уотерфорд 1-0 та 4-0. Але ж донецькому Шахтареві від цього не легше. Адже гірники теж пройшли б і Касторію, і Уотерфорд. А так вилетіли в першому ж колі після стиків з чинним володарем Кубка УЄФА західнонімецьким Айнтрахтом 1-0 у Донецьку з голом Старухіна з пенальті і 0-3 у Франкфурті на Майні. Чому вийшла така несправедливість? Офіційна версія свідчить. Заявки на участь у Єврокубках подавалися у липні, а фінал Кубка СРСР проходив 9 серпня 1980 року. Тобто вже після Олімпійських ігор. Тому чиновники від футболу заздалегідь призначили Динамо Тбілісі у Кубок Кубків, а Шахтар був визначений у Кубок УЄФА, куди і завоював право участі як друга команда радянського чемпіонату 1979 року. Тільки ж і динамівці Тбілісі в ранзі четвертої команди першості 79 також вибороли право участі у Кубку УЄФА 1980-81. А раніше за липневих єврокубкових жеребкувань та фіналів Кубка СРСР у серпні вказувалося, що СРСР представлятиме переможець пари фіналістів. І чому тоді 1980 року відбулася така накладка? У цьому все питання та таємниця радянського футболу. У будь-якому випадку, повторюю, подібне рішення радянських чиновників від футболу стало щасливим для радянського клубного футболу і, зокрема, тбіліського «Динамо», яке швидше за все теж, як і Шахтар, пролетіло б Айнтрахту у першому колі Кубка УЄФА, якби все було справедливо. Щоправда, будь все справедливо тепер уже в ігровому плані, так і київське «Динамо» мало за всіма показниками проходити у першому колі Кубка УЄФА, бо левський «Спартак». Але провисівши всі чотири тайми на воротах болгар, кияни народили мишу у вигляді домашнього пенальті 1-1 та 0-0 у гостях, що означало ранній та дуже образливий виліт. Закінчуючи з осінніми єврокубками, так московське «Динамо» після гостьових 1-1 програло вдома бельгійському «Локерену» 0-1, а московський «Спартак» після легкої прогулянки з «Женес-Еш» із Люксембургу 4-0 і 5-0, після домашніх 3-0 зі слабким датським «Есбєргом», ледве не пролетів пост чвертьфінал Кубка чемпіонів, але втримав 0-2 в гостях. У чемпіонаті СРСР не було рівних київському «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського. Після 2 років без чемпіонських титулів кияни знов стали найсильнішою командою країни. По ходу радянської першості динамівці наздогнали і перегнали чинного чемпіона московський «Спартак». У очних дуелях теж виявилися сильнішими кияни. Після 0-1 у Москві, 2-0 у Києві. Зрештою, хлопці Лобановського випередили других спартаківців на 6 очок, з урахуванням того, що тоді за виграш нараховувалося 2 бали, а третій – «Зеніт» із Ленінграда – взагалі на 9. Повне динамівське домінування у чемпіонаті. Вдома кияни були непереможними.
З 15 зустрічей виграли 14 із загальним рахунком 36-1. А воротар киян Юрій Роменський тримав свої ворота на замку в 11 поєдинках поспіль. Після закінчення сезону підбивалися підсумки, проводилися всілякі опитування. Тижневик футбол-хокей після референдуму серед спортивних журналістів різних видань усіх республік і відомих людей, близьких до футболу, визначив найкращого гравця СРСР сезону 1980. Ним став захисник тбілісського «Динамо» та радянської збірної Олександр Чевадзе, який набрав у результаті 259 очок із можливих 495. До трійки найкращих увійшли також гравці збірної СРСР. Другий – лідер атак київського «Динамо» Олег Блохін – 187. Третій – 21-річний талант, спартаківець Вагіз Хідіатулін – 103. Кращим голкіпером сезону 1980 року журнал «Аганьок» визначив вартового воріт московського «Спартака» та збірної СРСР Рената Дасаєва. Бомбардирські перегони виграв форвард ростовського СКА і збірної СРСР Сергій Андрєєв, який набив у ворота суперників рівно 20 голів у 33 матчах. Другий – Олег Блохін, «Динамо Київ», 19 точних ударів за такої ж кількості зустрічей. Третій – тбілісець Ромас Шенгеля, 17, але в 32 поєдинках. По закінченню сезону 1980 зібралася президія Федерації футболу СРСР, яка і визначила список 33 кращих. Перша збірна – Рінат Дасаєв, «Спартак Москва», Тенгіз Сулаквілідзе, «Динамо Тбілісі», Олександр Чевадзе, «Динамо Тбілісі», Вагіз Хідіатулін, «Спартак Москва», Олег Романцев, «Спартак Москва», Леонід Буряк, «Динамо Київ», Володимир Бессонов, «Динамо Київ», Хорен Оганесян, «Арарат Яреван», Сергій Андрєєв, «СКА Ростов-на-Дону», Юрій Гаврилов, «Спартак Москва», Олег Блохін, «Динамо Київ». Друга збірна – Юрій Роменський, «Динамо Київ», Володимир Лозінський, «Динамо Київ», Сергій Балтача, «Динамо Київ», Анатолій Коньков, «Динамо Київ», Анатолій Дем'яненко, «Динамо Київ», Федір Черенков, «Спартак Москва», Сергій Шавло, «Спартак Москва», Володимир Веремеєв, «Динамо Київ», Олександр Хапсаліс, «Динамо Київ», Давид Кіпіані, «Динамо Тбілісі», Ромас Шенгелія, «Динамо Тбілісі». Третя збірна – Віктор Чанов, «Шахтар Донецьк», Віктор Янушевський, «Динамо Мінськ», Олександр Мірзоян, «Спартак Москва», Шота Хінчагашвілі, «Динамо Тбілісі», Василь Швецов, «ЦСКА Москва», Віталій Дараселія, «Динамо Тбілісі», Олександр Тарханов, «ЦСКА Москва», Андрій Баль, «Карпати Львів», Юрій Герасимов, «Зеніт Ленінград», Юрій Желудков, «Зеніт Ленінград», Володимир Казачонок, «Зеніт Ленінград». Тепер мої підрахунки. Перше місце – 3 очки, друге – 2, третє – 1. По клубам попереду всього СРСР – київське «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського. У списку 33 найкращих майже увесь чемпіонський склад. Першими на своїх позиціях названо Буряка, Бессонова, Блохіна. Другі – Роменський, Лозинський, Балтача, Коньков, Дем'яненко, тобто увесь захист, плюс Веремеєв та Хапсаліс, що зрештою дало 23 очки. Другим йде срібний призер чемпіонату – московський «Спартак», базовий клуб олімпійської збірної, який фінішував третім на домашній московській олімпіаді. Народна команда Росії, як «Спартак» вперто називали тоді колишні спартаківці, які стали журналістами, набрала в результаті 17 очок. Взяли участь у цьому семеро гравців – Дасаєв, Хідіатулін, Романцев, Гаврилов – найкраще на своїх позиціях, Черенков та Шавло – другі, Мірзоян – у третій збірній. Замикають трійку найсильніших тбілісські динамівців Нодара Парсадановича Ахалкаці. Сулаквілідзе та Чевадзе – перші, Кіпіані та Шенгелія – другі, плюс Хінчагашвілі та Дараселія принесли до загальної скарбнички «Динамо Тбілісі» по одному очку, а всього у сумі 12. Далі розташувалися «Арарат Яреван», «СКА Ростов-на-Дону», «Зеніт Ленінград» по 3 очки, «ЦСКА Москва-2» і по одному мають «Шахтар Донецьк», «Динамо Мінськ», «Карпати Львів».
По республікам перші і другі місця розділили Україна і Росія. Відразу, що ближче до тіла, Україна, для якої 25 очок набрали 12 гравців з трьох клубів. 10 вище згаданих киян, плюс Баль із львівських Карпат та Чанов із донецького Шахтаря по одному пункту. Не забуваємо, що 1980-й став українським сезоном, бо Шахтар виграв кубок СРСР, а кияни – чемпіонат. Далі – Росія. Ті ж 25 очок набрали 13 гравців 5 клубів. 7 вищеназваних спартаківців, плюс 3 гравці «Зеніту» – Герасимов, Желудков, Казачонок по одному пункту, Андрієв із ростовського СК – 3 очки і Швецов плюс Тарханов із ЦСКА по одному балу. Грузія – 3-я. 12 очок взяли 6 майстрів тбіліського «Динамо». Вірменії 3 очки приніс Хорено Ганесян із Яреванського «Арарату», Білорусі 1 пункт Віктор Янушевський «Динамо Мінськ». Далі будуть нові сезони. Озвучуйте, які самі ви, шановні відвідувачі мого каналу «Футболсан», хотіли побачити в першу чергу за роками. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. Росіянам усвідомлення того, що вони творять в Україні. А людям усього світу мирного неба над головою. З вами був Санич. Зустрінемось.